прикольно. Ну, університету. Вона погодилась малювати малюнки на мої вірші. Називається «Голубу». Голубу. Кому? Голубу. Не голубу, а голубу. Спасибо за уточнение. Летіть над стінами. Дівчат, ну давай, скажеш. Давай, почни. Летіть над стінами, світи. Нехай каміння стане квітами. Хай ранок буде без біди. А шлях новий сльозою лунити. Лети, неси крізь всі пастки. Крізь наших снів всі ешелони. Свою любов, свої книжки. І розбиваються перепони. Лети, на промінь оберни. І ржавий лід в вілках тополі. Відкрий всі двері для весни, водою в спразі стань для волі. Завгнивший світ диктує кожен крок, співає, як нам вірити в примари, і порнозірка нам дає урок, як із людини виховать нездару. Завгнивший світ вбиває всі думки, і затуляє голос совісті реклами. І в головах людей тепер дірки від глянцевих обкладинок журналів. Згнивший світ вітає каскарів, що вішають свою лапшу з екранів. І співаками називають шахраїв. Герої ж в муках і смертельних ранах. Я мрію померти в бою за Бога і Його творіння. За віру і наше коріння я мрію померти в бою. Я мрію померти в бою, щоб сонця останнє слово земну закінчило промову і зміни у душу внесло. Я мрію померти у вірі, що сон виліковує сни, що мій вічний сон для весни чиєїсь душі стане приводом. Я мрію померти в надії, що смерть – перемога, що люди не зможуть без Бога любити, творити, рости. Я мрію померти з любов'ю до терен своїх і братів, і з жалем до вбивць і катів, бо в них найцінніше – це зброя. Я мрію померти в бою за спів, що із кожної хати він зможе усе подолати, бо спів цей лунає в раю. Так. А де може, можна цей вірш до спідзапису знайти? Так. Так, я тобі можу подарувати. Добре, точніше. Ну так, звідки. Ще почнеш? Ну що ви подивилися ще? Приїхали, подивилися, читали. Давай, сьогодні ваше. Так, а що? Може, у нас я ж не знаю. Ну, давай, вирішуй. Читай. Тимофій, Федор.